У Гомелі завершився обласний етап республіканського конкурсу «Арт-вакації». Його присвятили 75-й годовині визволення Республіки Білорусь від фашистських захопників і году Малої Радзіми. Конкурс проводиться раз у 2 роки. Лепшие колективи і індивідуальні виконавці демонструють своє майстерство у хореографічним, вокальним, фольклорним, інструментальним і театральним жанрах. Все літо у творчому споборництві прийняла удел 51 установа професійно-технічної і середньої спеціальної едукації Гомельської області. Одним з самих яскравих став номер педагогічного коледжу ім'я Выгодского. 460 навученців установи разом виконали твор «Пшаніца золотая». По виниках роботи жюри 22 соковіка відбудеться гала-концерт переможців. Фінал республіканського конкурсу арт-вакації пройде у маї.